Яка ж дискотека без королеви ночі? Ти тепер прикраса будь-якого дисковечора. Так, гарна, дорога, велика прикраса. Зараз тривають зйомки другої частини фільму «Свінгери». Судячи зі світлин, які вже з'являються, вас будуть тепер еротичні сцени з Дашою Остап'євою. Як тобі було цілуватися з Дашою Остап'євою? Краще, ніж з чоловіком? Скільки я вже на цьому 1+1 перецілувалася? Вже перерахувати навіть одної руки не хватить. Знаєш, я почала шуткуватися, знаєш, пішла по рукам, а Полякова пішла по губам. Це було якось дуже природне. В неї такі м'які, ніжні губи. Мені сподобалось. А що? І в чому кайф бути актрисою? Це ж не ти в цих сценах знімаєшся. Це актриса, це героїня, це Ілона. Чув, Вадік? Одразу після свого сольного концерту вирішила перепочити на Мальдівах. І я так розумію, що дружба з Дашою Остап'євою далася в знаки. На пляжі мальдівському ти вирішила оголитися повністю. На Мальдівах жарко. І там нікого немає. В нас була віла. За 8 днів відпочинку ні разу не побачила до пляжу ні одної людини. Я була там одна. Нащо мені той купальник? Нащо мені ті полоски? Я так гарно засмагла. В мене ніде немає ні одної полосочки. У соцмережах виклала загальний план, крупніший план. Ну, всі чекали продовження, а продовження не було. Комусь це сподобалося, хтось здивувався, тому що ти все ж таки дружина, мама 2 дітей. Що, теж ти же мать? Перед дітьми ти теж ходиш оголеною? Цю світлину зробила моя старша донька. Щоб були нові, ноги довші у мами. Вона аж лежала отак і робила фото для мами, і було дуже гарно. Так, ми ходимо трошки голенькі вдома і не цураємося, тому що краса жіночого тіла, вона не огидна і не стидна, вона красива. Чи готова ти до того, що твоя старша донька через якийсь час, за маминим прикладом, почне викладати фото, буде тебе просити зняти її оголеною на пляжі? Після 18 хай робить, що хоче. Так що в мене є ще 5 спокійних рочків.